Такого в Хотині ще не було. Місто заполонив фестиваль юних обдарувань «Талантфест», приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. Подробиці дивимось. Творчі колективи Хотинщини, також учнів шкіл-інтернатів та загальноосвітніх закладів об'єднало масштабне шоу «Талантфест-2016». Учасники пройшлися урочистою ходою вулицями районного центру під мелодії українських пісень. Свято приурочене до Міжнародного дня захисту дітей. Організатори розповідають, молодому поколінню потрібно створювати найсприятливіші умови для розвитку, адже за ними майбутнє. Самі ж учасники заходу дивують своїми мріями. Я хочу лічити людей, щоб вони ніколи не боліли. Я мрію стати будівельником, будувати, там строїти. Доми великі, щоб люди бідні жили. Щоб бідних не було, всі були рівні, багаті, щоб ніхто не хворів. Свято продовжилося у будинку народної творчості. Тут зібралися понад 300 юних вихованців. Це творчі колективи Хотинщини. У мене більше 100 діток. Вони бувають, забуваються, називають мене мамою, називають мене першою вчителькою. Я їх всіх дуже люблю, кожну по-особливому, кожного по-своєму. Колектив – це є сім'я. І вони просто здружать, вони є друзями, знають один одного дуже добре. І це для них дуже корисно, тому що вони обмінюються своїми знаннями, своїм спілкуванням. Ініціатором та одним з організаторів цього феєричного дитячого шоу є заслужений журналіст України, депутат Чернівецької обласної ради Любов Годнюк. Шановні діти, я вам бажаю Божого благословення на всі ваші справи. Я вам бажаю творчості, натхнення і багато-багато любові у кожному подиху ваших батьків, у кожному подиху ваших вихователів, що все, що трапляється в житті, траплялося для вас і ставало чарівною казкою, що все, що ви собі мрієте, про що ви думаєте, щоб все для вас збувалося. Усі учасники концерту отримали почесні відзнаки, учні шкіл-інтернатів – солодкі подарунки. Організатори заходу наголошують, а це лише початок. Я думаю, що слідуючий фестиваль ми проведемо на теренах нашої фортеці в 2017 році. І запросимо талановитих дітей не тільки нашого району, а й всієї Буковини. Теж Ірина Шевчук, Чернівецький промінь.